Здоров'я – це найважливіший скарб людини, який вона отримала від природи. Головне, потрібно його зуміти зберегти впродовж всього життя. Сьогодні у програмі «Азбука здоров'я» ми поговоримо про перинатальну діагностику та дізнаємось про її особливості у Центрі репродукції «Благодар». А також завдяки сучасним технологіям позбудемось зайвого волосся. Багатьох вагітних цікавить питання пренатальної діагностики. Тому сьогодні у нашій програмі ми вирішили завітати у Центр репродукції «Благодар» та поспілкуватися з лікарем-акушер-гінекологом, який дасть відповіді на питання, які нас цікавлять. Скажіть, будь ласка, з якою метою проводиться УЗД-дослідження під час вагітності? Пренатальна ультразвукова діагностика являє собою частину комплексної пренатальної діагностики, тобто обстеження, яке має проходити практично кожна вагітна жінка. Пренатальна ультразвукова діагностика заснована на використанні ультразвуку для визначення параметрів розвитку плоду. Дане обстеження є дуже важливим під час вагітності, тому що воно дає інформацію, якої не дає жодне інше обстеження, яке проводиться під час вагітності. З допомогою ультразвукової діагностики ми можемо діагностувати вроджену патологію плоду, ми можемо діагностувати патологічний перебіг вагітності. Це дозволяє нам в багатьох випадках правильно обрати нашу акушерську тактику, від чого залежить не тільки здоров'я майбутньої дитини, а й здоров'я мами. Що є основною ціллю нашої роботи – це здорова мама і здорова дитина. Скажіть, в якому терміні жінка має проходити ультразвукове дослідження? Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, кожна вагітна жінка має пройти ультразвукову діагностику в терміні перший раз з 11 неділі по 13 неділю 6 днів і другий раз з 18 по 20 неділю вагітності. Це терміни, які дозволяють нам отримати найбільш максимальну інформацію про розвиток дитини. Перше ультразвукове обстеження, яке проводиться в 11 тижнів, 13 тижнів, 6 днів, називається так зване, ще є назва його генетичне УЗД, тобто це УЗД, яке дозволяє нам оцінити маркери хромосомної патології плода, ну і оцінити, звичайно, розвиток вагітності. Друге ультразвукове обстеження 18-20 тижнів, це, можна сказати так, основне обстеження під час вагітності, яке дозволяє нам оцінити розвиток дитини, оцінити внутрішні органи дитини, а також додаткові маркери хромосомної патології у плода. Крім регламентованих термінів проходження УЗД, можливо проходження УЗД в інші терміни. Це пов'язано з тим, що деколи виникають різні ускладнення під час вагітності, наприклад, такі як загроза переривання вагітності, пізні гестози, там, прееклампсія, інші стани, які потребують від акушер-гінеколога вирішити питання, чи це є фізіологічний перебіг вагітності, чи це є патологічний перебіг вагітності, і провести раннє втручання, що значно покращує прогноз для здоров'я і розвитку дитини. Скажіть, а які можливості ультразвукового дослідження у діагностиці хромосомної патології у плода? На жаль, в нашому регіоні останнім часом спостерігається, можна так сказати, патологія хромосомних різних аномалій у плода. Це, зокрема, такі патології, як синдром Дауна, синдром Едвардса, синдром Патау. Ті патології, які, на жаль, не лікуються і які приводять, зокрема, до стійкової розумової сталості у дітей. Самим ефективним методом для діагностики цієї патології у плода є комплексна пренатальна діагностика. І основою цієї комплексної пренатальної діагностики є саме ультразвукова діагностика. Найбільш інформативним це обстеження є в першому триместрі вагітності, в терміні з 11 по 13 неділю 6 днів. Під час даного обстеження проводиться діагностика так званих маркерів хромосомної патології у плода. Це такі маркери, як комірцевий простір, кісточки носа, інші маркери. І з допомогою цих маркерів ми можемо визначати підвищений ризик хромосомної патології плода. Тобто, якщо у вагітної жінки виявляються позитивні маркери хромосомної патології, це жінка попадає в групу високого ризику хромосомної патології плода. І таким жінкам, таким вагітним, показана інвазивна пренатальна діагностика. Тобто, коли під час пункції, зокрема, береться невеличка кількість навколоплідних вод, з них виділяється клітина дитини, і по цих клітинках ми вже точно діагностуємо, чи хвора дитина на хромосомну патологію, чи вона є здоровою. І саме для того, щоб зробити цю діагностику, інвазивну пренатальну діагностику, методом первинного обстеження є саме ультразвукова діагностика. Зараз дуже модним стало 3D або 3D-УЗД. Яку інформацію для вагітної дає ось це саме дослідження? Так, дійсно, зараз на ринку з'явилося дуже багато пропозицій так званого 3D
4D ОЗД, тобто трьохвибірного ОЗД. Це методика ультразвукової діагностики, заснована на тому, що за допомогою спеціальних апаратів ми можемо будувати або реконструювати трьохвимірну картинку зображення плоду. Для батьків це цікаво тим, що ми можемо створити картинку, тривимірну картинку їхньої дитини, майбутньої. Але для лікарів ультразвукової діагностики це обстеження має дуже велике значення, тому що під час цієї процедури ми можемо зробити такі обстеження, які недоступні нам в двохвимірному режимі. Тому ми його використовуємо як з цілью побудови картинки для батьків, які бажають отримати фото своєї дитини, так, трьохвимірне, і з цілю діагностики складних вроджених вад розвитку, зокрема таких, наприклад, як вроджені вади серця, які є дуже важкими для діагностики, проте дана методика дозволяє нам точно локалізувати патологічний процес в серці і виявити, і, скажімо так, визначити характер вродженої вади. Скажіть, що являє собою так зване кольорове ультразвукове дослідження і яке його значення під час вагітності? Дана методика заснована на використанні так званого ефекту Доплера, який є практично в кожному сучасному ультразвуковому апараті. За допомогою цього обстеження ми можемо визначити і виміряти матково-плацентарний кровотік, а також кровотік в системі мати-дитина. Це обстеження нам дає велику інформацію, особливо в третьому триместрі вагітності, коли ми оцінюємо матково-плацентарний кровотік. Є ряд патологій під час вагітності, які супроводжуються порушенням цього кровотоку. І важливо його виміряти, тому що в такому випадку ми маємо якомога раніше втрутитись в перебіг вагітності. І це обстеження дозволяє нам визначити терміни, коли необхідне наше втручання, і оцінити якість цього втручання, тобто чи потребує вагітна дальшого лікування, чи потребує, можливо, дочасного родорозрішення. А також ефект Доплера ми використовуємо в першому триместрі вагітності, коли в нас є ряд маркерів, також хромосомної патології плода, тобто в терміні 11-13 тижнів. І питання, яке цікавить абсолютно усіх вагітних, чи є безпечним для плоду ультразвукове дослідження? Дійсно, на сьогоднішній день у практично у всіх вагітних виникає питання, чи є безпечним УЗД для плоду, чи воно має якусь шкідливу, скажімо так, шкідливий вплив. Це питання доволі дискутабельне, проте дуже велике напрацювання є в цьому плані, і багаторічний досвід, не тільки наш вітчизняний, не тільки досвід наших колег, але й закордонних колег, свідчить про те, що ультразвукове обстеження, яке проводиться під час вагітності, є абсолютно безпечним для плоду, тому що практично всі виробники в ультразвуковій апаратурі використовують так звані обмеження, вони називаються в нашій спеціальності пресети. Тобто ці обмеження дозволяють уникати шкідливого впливу ультразвуку на плід. Тобто будь-яке обстеження, яке проходиться під час вагітності, яке проводить кваліфікований фахівець, воно не має абсолютно ніякого впливу на розвиток плоду. У салоні краси Піраня є безліч цікавих, корисних та ексклюзивних послуг, про які ми вам з радістю розповімо. Якщо ви хочете позбутися зайвого волосся назавжди, то у салоні краси Пірання вам допоможуть. Адже тут найнижчі ціни у регіоні на лазерну епіляцію та високоякісна техніка і постійно діють різноманітні акції. В нашому салоні ми використовуємо модний апарат 4-го покоління Lumine Slide Shift. На сьогодні він є лідером серед апаратів лазерної епіляції у світі. Принцип дії полягає в тому, що світло лазера проникає в поверхневі шари шкіри і поглинається меланіном фолікулу. За рахунок цього ми його нагріваємо і потім зовсім руйнуємо. Через 10-14 днів шкіра вилиняється від цього зруйнованого фоліку. Ми маємо глибку шкіру. І так, за курс процедур, ми позбавляємося небажаним волоссям назавжди.